Служба порятунку в місті Ніжин отримала повідомлення про те, що в селі Мала Кошелівка на території одного з обійсть місцеві жителі виявили предмет, схожий на снаряд. Про знахідку сповістили рятувальників, а місце пригоди було взято під охорону поліцейськими. Згодом фахівці групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення управління ДСНС в області, які прибули за викликом, ідентифікували небезпечну знахідку як артилерійський снаряд калібром 45 мм часів Другої світової війни. Фахівцями Ніжинського місцевідділу було здійснено ідентифікацію цих предметів та встановлено, що це є артилерійські снаряди часів Другої світової війни. Але це було ще не все. Під час додаткового обстеження території було виявлено цілий арсенал боєприпасів – 3 мінометні міни та 24 артилерійських снаряди. Всі вибухонебезпечні предмети були вивезені спецавтомобілем за село та знищено вибухом.